honest. She's... Ще 2 місяці тому Орестику залишали мало шансів. Міопатія – це майже вирок. Синдром Гієна-Баре – реальний шанс на життя. Діагноз не остаточний, каже завідуючий відділенням реанімації Хмельницької обласної дитячої лікарні Олег Ткачук. Тож кінцеве слово за німецькими медиками. Аналізи, які в нас були батьками, і виписки, і аналізи пересилаються і в клініку Німеччини, іде якась допомога, там консультація, але дитина все-таки потребує уточнення діагнозу кінцевого і для того, щоб зробити якийсь кінцевий позитивний крок в його лікуванні. Вартість лікування в Німеччині захмарна для батьків дитини. Завдяки небайдужій позиції та допомозі подолян 10 тисяч євро у них уже є. Питання іще в 20 тисячах. Я дуже вдячна тим людям, які були небайдужі, які приносили нам в лікарню сюди. Навіть мене викликали, все, приносили нам іграшки, приносили гроші. Я їм дуже вдячна за то і прошу ще підтримки в людей. Ми віримо в те, що він буде здоровий, що ми його піднесемо на ноги, як ми вже такий довгий шлях пройшли 8 місяців. Ну і нам стає краще. Без апарату штучного дихання дитина уже витримує близько 8 годин. Прогнози лікарів більш як втішні. Переконують, шанс на життя в Орестика є. На сьогоднішній день стан хлопчика в порівнянні з тим, як він до нас поступав, є з позитивною динамікою, він є кращий в свідомості, активніший, самостійно дихає, але все рівно періодично потребує підтримки штучної вентиляції легень. Шанс є завжди, до тих пір, поки є надія, віра, тоді є. До тих пір є шанс, будь-у кого. Тож, якщо у вас є можливість та бажання дати цей шанс саме Орестику, звертайтеся до батьків хлопчика. Телефони ви зараз бачите на екрані.